На даний час Збройні сили України звільнили, взяли під контроль понад 30 населених пунктів в Харківській області. В частині сіл регіону тривають заходи з перевірки, убезпечення території. Поступово беремо під контроль нові населені пункти, всюди повертаємо український прапор і захист для усіх наших громадян. Прошу українців зі звільненої території, будь ласка, повідомляйте представникам наших сил будь-яку відому вам інформацію про злочини окупантів на українській землі.